Пересувна виставка дитячих малюнків мандрує підрозділами Волинської бригади тероборони. На схід їх надіслала малеча з Луцького ліцею номер 10. Патріотична дитяча творчість неабияк розчулила військових. Дорогі наші дітки, ми дуже дякуємо за цей труд, який ви нам донесли своїми малюнками, за те, що ви нас підтримуєте. Я розумію, не тільки малюнками, а й душею, і словом. Ми віримо у вас і в нашу перемогу. Автори робіт – учні перших та других класів. Бійці кажуть, що ці малюнки надають їм сил. Ними військові прикрасили одну з позицій на Донецькому напрямку, де вони виконують бойові завдання. Це така ластівка з дому, яка прилетіла, як весною. Після зими ти заскучив, тут ластівку побачив, все, весна. Так само малюнки дитячі. Дякуємо, дітки, вам, 10-та школа. Добре вчиться. Вчиться добре, вчить мову. І все буде Україна. Ще, кажуть військові, дивлячись на малюнки, розуміють, для чого вони тут. Аби їхні діти могли спокійно жити на рідній Волині. На їхні голови не падали ракети, бомби. І по вулицях рідного міста не ходив окупант. Андрій розповідає, що отримувати такі листи підтримки від своєї малечі дуже трепетно та мотивуюче. Його сину 3 роки. Сам намалював свої ручки, обмалював, вже починає писати, писав перші слова. Передав мені малюнки, сердечка з намальовання, свою улюблену іграшку, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо. Микола також художник. Певнить, розуміє, що діти вкладали в ці малюнки всю свою любов та тепло. Про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно незаймане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо, чому ми тут напередку і робимо Україну такою країною, в якій цим дітям буде житися вільно, добре. Захисники подякували малечі за душевну підтримку та потужні позитивні емоції. І переконують, перемога буде за нами. Марія Вавренюк, 12 канал.